Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Понеділок розпочинаємо разом із вами і нашими гостями. Розпочинають з вами Олександр Пашненко і Юлія Сафронова. Будемо говорити про те, що у березні в Запоріжжі запрацювала служба інспекторів з паркування. Чи змінилась ситуація на вулицях обласного центру? Чи може залежати життя людини від неправильно припаркованих автівок? І чому у соцмережах почали активно обговорювати паркування на тротуарах? І чи дозволено взагалі воно законодавчо? Тож долучайтеся. Ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя», наш офіційний сайт zp.suspilne.media. Можете також під анонсом залишати свої коментарі для того, щоб ми їх озвучили нашим сьогоднішнім гостям. У нас в гостях заступник директора департаменту правового забезпечення Запорізької міської ради Віктор Низовцев. Вітаємо. Доброго дня. А також громадський активіст Олександр Ралик. Добрий день. Доброго дня. Перш за все, напевно, давайте поговоримо про те, що запорізькі інспектори з паркування відпрацювали вже понад півроку. Як за цей час, пане Вікторе, змінилася ситуація з неправильним паркуванням? Ну, скажімо так, вона змінюється там, де інспектори постійно працюють. Як свідчить наш досвід, підтриманий вже, скажімо так, цими місяцями роботи, можна навести лад на окремій визначеній ділянці, зусиллями інспекторів розігнати, поштрафувати і зробити так, щоб там декілька разів зменшилась кількість порушень правил дорожнього руху. Але якщо зазначену ділянку залишити, без нагляду, скажімо так, то вже за 2-3 тижні все повертається на свої місця. Тобто наші водії поки що не розуміють, що безпека – це перш за все так, це розуміння і зміна себе. І потім вже це каральні санкції. Ви зазначили, там, де працюють інспектори, ситуація більш-менше. Де саме вони працювали і де ситуація змінюється? Вона змінювалася на площі Фестивальній. Було значне поліпшення в той період, у літній, коли інспектори працювали. Потім ми перевели хлопців працювати більш у спальні райони, щоб там також не забували, що є така служба і треба дотримуватися правил дорожнього руху. І ситуація на площі Фестивальної, вона майже повернулася до того періоду, який був весною. Але наразі ми знову повернулися тоді і раз на 2-3 дні інспектори заїжджають і перевіряють дотримання там правил дорожнього руху. Шевченківський район, там така ж сама ситуація, біля вулиці Іванова. Там, скажімо так, більш системно ми приділяємо увагу, скільки там проблемне місце, там виїзди з прилеглої території, зупинка громадського транспорту і поруч кілька пішохідних переходів. Там дуже таке небезпечне місце і там, скажімо так, там результат значний є. Вже набагато менше порушень, але ми її не покидаємо, там хлопці постійно перевіряють і там ми не допускаємо до того, щоб воно знову повернулося і паркувалося на переходах. Там поки що такого немає і я маю надію, що поки ми є, там такого не буде. Отже, наскільки я так розумію, чисельність не змінилася штатно? Інспекторів? Змінилося. З четверга у нас виходить на роботу ще один інспектор, дівчина, це перша дівчина-інспектор, яка у нас буде працювати. І на наступному тижні виходить ще один працівник. І загалом це буде 5 інспекторів з паркування. Цього достатньо для одного, принаймні, району міста? Для одного району так. Якщо брати тільки один район, то один район ми можемо відпрацьовувати. І все. Пан Вікторе, нагадайте, будь ласка, правила паркування автомобілів перед поворотом, поблизу зупиночного комплексу, зупинкового, і поблизу зебри. Так, як передбачено правилами дорожнього руху, заборонена зупинка на пішохідному переході та ближче 10 метрів від нього, на перехрестях, ближче 10 метрів від перехрестя, 10 метрів від виїзду з прилеглої території і 30 метрів від посадкового майданчику маршрутних транспортних засобів, громадського транспорту. Це, скажімо так, основні порушення, які фіксують інспектори. Чи мають вони право евакуювати автомобілі, чи лише залишити припис під... Мають право, законом передбачено всі ці порушення, які я перелічив, законодавець віднес до тих, які створюють небезпеку, та можуть
нанести шкоду оточуючим, іншим учасникам дорожнього руху, тому ці всі порушення є підставою для примусової евакуації транспортного засобу. Це застосовується в Запоріжжі? Поки що ні. Чому? Поки що відсутня матеріальна можливість, матеріально-технічна можливість цього використання. Тобто автівки евакуатора? Евакуатор, майданчик, сам порядок цього застосування. І, скажімо так, це є дуже така радикальна міра. Вона дуже дієва, як свідчить досвід того ж Києва і того ж Дніпра. Це дуже ефективно доводить до людей те, що не можна тут залишатися автівку, оскільки ти її отримуєш лише наступного дня після сплати там вже на 1,5-2 тисячі гривень. Тобто це, скажімо так, дуже дієвий захід. Але перш за все він так складний в реалізації для нас. Це фінансування? Фінансування, так. Скільки потрібно грошей приблизно, щоб це реалізувати? Поки що не можу сказати, оскільки таке все ж залежить від того, яку техніку використовувати. Наприклад, в місті Києві інспектори з паркування спочатку використовували звичайні евакуатори, які, можливо, бачили, канатами трасами підгружають, і евакуація займає десь 15-20 хвилин. Ну, тобто це тривалий час, і інспектор з паркування повинен бути під час цього, тобто від самого початку до кінця. Тобто таким чином він може за день, за робочий день, 5-6 автівок евакувати, враховуючи там перемови, виклик евакуатора, дочекатися, поки він під'їде. Потім вони закупили більш дієві, які, скажімо так, можуть бокової погрузки, це буквально займає 1,5-2 хвилини. Але вони дуже дорого коштують. Від Володимира є питання, а чи можна просто блокувати колеса? На жаль, законодавець не передбачив такої можливості. Раніше це було, працівники ДАІ так робили. Наразі така можливість, принаймні для інспекторів з паркування, відсутня. Не можна. Тобто лише штрафні приписи та блокування. Чи всі сплачують штрафи? В нас сплачують більше 80%. По Україні це один з найвищих показників по сплати штрафів за паркування. Який штраф? Якщо це незначне порушення, там, наприклад, стоянка під знаком, де зупинка заборонена, це 255 гривень. Це тяжке порушення, як ми говорили, це 510 гривень. Але законодавець передбачив знижку, наприклад, протягом 10 днів можна сплатити 50%. І багато хто користується цією знижкою і сплачує. Що значить знижка? Це якщо паркується як акція? Ні, якщо ти протягом 10 днів з дня винесення постанови або дня повідомлення можна сплатити штраф зі знижкою 50%. Сплатив, і штраф вважається сплаченим в повному обсязі. Якщо вдруге така сама ситуація? Також можна. А втретє? І втретє можна. Законодавець передбачив це для, скажімо так, для стимулювання сплати штрафів саме в добровільному порядку. Це не стимулює паркуватися належним чином? Так, але якщо це за 4-5-6 порушення, то за кожне 255 людина все одно сплачує. У нас є коментар начальника оперативного координаційного центру Головного управління ДСНС України в Запорізькій області Олександра Сичова. Чи заважають неправильно припарковані машини гасінню пожеж і порятунку людського життя? Будь ласка. На жаль, слід зауважити, що неправильно припарковані автомобілі в дворах наших будинків досить часто заважають нам якісно та швидко виконати свої обов'язки. Слід пам'ятати, що пожежна техніка, окрім запасу води, вивозить також особовий склад, велику кількість пожежно-технічного та аварійно-рятувального обладнання. Вона має великі габарити, тому іноді кожний сантиметр буває дуже важливий для проїзду по внутрішньодомовій території. Також рятувальна техніка для порятунку людей з висоти, що є одним з критичних факторів на пожежі, потребує ще і додаткового місця для висування аутригерів опор. Внаслідок того, що висувається досить високо, речаг, який може її опрокинути, тому ці додаткові опори вкрай необхідні, і без них встановлення і використання такої техніки неможливо. Це слід завжди пам'ятати нашим автолюбителям, які паркують свої автомобілі поблизу будівель. Ось так зазначив начальник оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України в Запорізькій області Олександр Сичов. Чи заважають неправильно припарковані машини гасінню пожеж і порятунку людського життя? Ми говоримо із Віктором Низовцем та Олександром Раликом. Пане Вікторе, чи від інспекторів з паркування залежить ситуація у дворах чи лише тільки на дорогах?
Ну, скажімо так, у дворах також є порушення, особливо це відбувається у дворах багатоповерхівок, якщо поруч розташовані дитячі садки або школи. А суди? Ну, суди так, але їх, скажімо так, вони не у дворах знаходяться, а ближче, скажімо так, до основних шляхів нашого міста. І там не так тяжко. Але проблема в тому, що в даному випадку порушниками є самі батьки. Вони приїжджають, висаджують свою дитину і залишають свій автомобіль. Тобто в таких випадках, ну, відреагувати оперативно дуже важко, оскільки зранку або ввечері, ну, не буде ефективним залишити патруль інспекторів для того, щоб вони всіх проштрафували. Шкіл і садочків багато, інспекторів замало. І в такому випадку, ну, на мою особисту думку, це повинно бути саме, ну, так, самоосвіта і саморозуміння цих батьків, що так не можна робити, вони, перш за все, наражають на небезпеку і себе, і своїх дітей. Щодо активістів, як активісти можуть боротися з неправильним паркуванням? Пане Олександре, ви проживаєте на правому березі? Я проживаю в Хортицькому районі. В принципі, я не скажу, що, ну, є декілька проблемних ділянок в Хортицькому районі, але, ну, це не повально, бо, ну, це вже новий район з широкими вулицями, проспектами і всім іншим. Щодо громадської активності, в мене вже був такий досвід, коли я відправляв на патрульну поліцію листи з фотографіями. На жаль, на той момент ще трішки інше було законодавство в цій сфері, але все одно, ну, десь з 5 заяв по 2 наклали стягнення. Але якщо чесно, то для простої людини це досить така важка процедура, бо треба написати листа, відправити, тобто, ну, фотографію, ну, якби, повністю якби процедуру цю пройти. І це не дуже комфортно і не дуже зручно. Ну, тобто, звичайні люди, вони не будуть це робити. Є вже такий досвід щодо відправки фотографій порушників, ну, наприклад, в службі аналогічній службі інспекторів з паркування, ну, це в сусідніх країнах. Можливо, я, ну, не вивчав детально це питання, можливо, у нас в Україні теж можна було би таке зробити, і це було б, ну, скажімо, дуже таким гарним фактором для водіїв не порушувати правила дорожнього руху щодо паркування, бо будь-яка людина, яка проходить або проїжджає повз, може зупинитись, сфотографувати порушника, ну, виконати певні дії і відправити ці фото до служби, і таким чином людина буде притягнута до відповідальності за порушення. Але це питання, я думаю, треба додатково пропрацьовувати і, можливо, деякі законодавчі зміни вносити. У соцмережах зараз активно обговорювали паркування на пішохідних доріжках. Пане Олександре, зокрема, ви брали участь в цьому обговоренні. Поблизу головного поштампу мова йшла. Хоча така ситуація ось у нас по Матросова так само є, перед Зеброю паркуються в притул по бульвару Шевченка, по вулиці Чарівній. Словом, кругом, де є магазини або якісь адміністративні центри, завжди паркуються на пішохідній доріжці. Часто машини їздять пішохідною доріжкою, начебто вони по дорозі. Чи правильно це? Чи можна їх також штрафувати? Пане Вікторе. Дивіться, у нас правилом дорожнього руху передбачена можливість стоянки на тротуарі. Ну, скоріше як. Одним пунктом передбачено, що заборонено стоянка на тротуарі, в принципі. Але тут же наступним пунктом передбачено, що заборонено, але за виключенням легкових автомобілів, які можуть бути поставлені не ближче з краю тротуару, і так, щоб для проходу пішоходів залишалося не менше 2 метрів. Тобто є 2 пункти, які взаємовиключають один одне. Як робити правильним і викрутити з цієї ситуації, це питання дискусійне, оскільки навіть суди приймають різні рішення по таким спорам. Ми поки що не притягаємо до відповідальності за стоянку на тротуарі, якщо є більше 2 метрів для проходу пішоходів.
Пане Олександре, ви висловлювали доволі обґрунтовану точку зору. Можете озвучити її зараз? Ну, дивіться, моя позиція така, що тротуар – це для пішоходів, проїзна частина – це для транспорту. Якби, якщо потрібно виділити парковку десь, то вона має бути виділена з площі тротуару і зроблена парковка. Бо для тротуарів є інші нормативи і будівельні нормативи і щодо навантаження на тротуар. І таким чином автівки і знищують самі тротуари і заважають пішоходам, бо ну, це нібито пішохідна зона. Але Кабінет міністрів в правилах дорожнього руху передбачив, що можна все-таки паркуватися, досить невизначено щодо того, з якого краю можна і яким чином можна ставити автівку, і через це у нас такий ну, бардак коїться. Щодо виходу з цієї ситуації, як я це бачу, на найбільш проблемних ділянках, де ну, міська влада вважає, що не можна дозволяти паркуватися на тротуарах, можливо було б встановити знак паркування з табличкою щодо способу паркування, наприклад, вздовж проїзної частини. Таким чином всі автівки, які будуть стояти на тротуарі, вони будуть порушувати правила дорожнього руху, вимоги знаку, і буде привід їх оштрафувати. Ну, тобто, таким чином заборонити паркування на тротуарі, тобто, і при цьому дозволити вздовж проїзної частини. Тобто, якщо об'єднати зусилля громадськості і зусилля інспекторів з паркування, можна щось змінити в цій ситуації? В принципі, можна, але я б ще додав ще одну силу, яка також може посприяти в вирішенні цього питання, це самі підприємці та власники цих торгівельних центрів, магазинів, бутиків, які розташовані поруч. Оскільки з нашого досвіду виникає таке проблемне питання, що основними порушниками це є клієнти зазначених підприємців, аптек, магазинів, бізнес-центрів. І всі вони, і власники, і клієнти вважають, що саме міська влада повинна вживати заходів щодо облаштування паркувального простору. Але це, на мою думку, є не зовсім коректним, оскільки, ну, це моя, знов така особиста думка, недоречно витрачати бюджетні кошти, які можна направити на ремонт будинків, дахів, доріг або на інші якісь соціальні питання, замість того, щоб витрачати їх на облаштування парковку, щоб підприємцям було зручно, зробити їм зручності для роботи їх клієнтів. Якщо ти займаєшся бізнесом, тебе є магазин, будь ласка, облаштуй біля себе необхідну паркувальну зону. Як це зробив фітоцентр? Я хотів би додати, я, крім того, що я громадський активіст, я є підприємцем, ну і в мене є деяка логіка мислення, я думаю, що вона спільна для категорії підприємців. В моєму розумінні, підприємець не буде нічого робити, якщо це працює. Тобто, якщо люди приїздять до нього і вони можуть запаркуватися, і нічого йому не заважає, він не буде замислюватись над цим, бо воно вже працює. Є такий принцип менеджменту – не заважай тому, що працює. І багато підприємців цьому слідують. Якщо місто або інша контролююча структура зі свого боку зроблять, скажімо, таким чином, що воно перестане працювати, то, звісно, багато підприємців замисляться над тим, що, ага, якщо воно не працює, якщо мої клієнти не можуть приїздити до мене і їм незручно, їм, наприклад, дуже далеко йти від найближчого місця для паркування, де їх не оштрафують, то мені, напевно, потрібно зробити майданчик для паркування, і вони займуться цим питанням обов'язково. Тобто все-таки можна зараз почати обговорення і, в принципі, дійти до якоїсь логічної точки спільної. Євген цікавився, чи штрафуєте ваших колег автівки з синіми номерами, які паркуються дуже часто на газонах і зелених зонах теж? Ну, автівки з синіми номерами – це не наші колеги, на щастя, це працівники Національної поліції, але також так штрафують. До речі, зелені зони визначені в наших містах, це на наших вулицях, це зрозуміло. Чи штрафуєте автівки, що стоять на зелених зонах? Стоянка на зеленій зоні не є порушенням правил дорожнього руху. Порушенням є тільки стоянка на газонах. Коли автівка стоїть на газоні, так її обов'язково оштрафують.
Частина велосипедистів зараз теж рухається тротуарами чи крайніми смугами, як і громадський транспорт. У нас є коментар голови ініціативної групи «Запорізький велоклуб» Ігоря Сука. Чи заважають руху велосипедистів неправильно припарковані авто, в тому числі на пішохідних доріжках? Так, на мою думку, питання неправильного паркування автомобілів становить проблему для велосипедистів, оскільки для нас це безпека, в першу чергу. Незалежно, де це відбувається, десь на вулиці, на пішохідній зоні, чи на велосмугах або велодоріжках. Власне, я намагаюся не їздити пішохідними доріжками, але іноді все ж таки доводиться виїхати. І якщо там запарковані автомобілі, по-перше, між ними дуже важко маневрувати, по-друге, можна не побачити якусь людину. На проїжджій частині та сама ситуація. Якщо десь в неположеному місці припаркований автомобіль, він ускладнює огляд, можна не помітити когось на перехресті нерегульованому, наприклад, або навіть може банально відкритися дверцята, і велосипедист може впасти. І також останнім часом патрульна поліція Запоріжжя паркує крупновантажний транспорт на єдиній запорізькій велосмузі, яка веде до мосту Преображенського, що ускладнює рух багатьом велосипедистам, які рухаються в сторону Хортицького житлового масиву на острів Хортицю та, власне, на правий берег через Хортицю, бо вони мусять виїжджати на інші смуги руху транспорту і не можуть рухатись виділеною полосою для велосипедистів. Ось так зазначив голова ініціативної групи «Запорізький велоклуб» Ігор Сук про те, чи заважають руху велосипедистів неправильно припарковані автівки, в тому числі на пішохідних доріжках. Ми ж говоримо із Віктором Низовцевим та Олександром Араликом. Пане Віктору, можна тут чимось зарадити, допомогти велосипедистам або заборонити їм рухатись в певному напрямку, де паркуються автівки? Ну, скажімо так, що велосипедисти такі ж самі рівноправні учасники дорожнього руху, як і водії, так і пішоходи. І забороняти їм рухатися по дорогам нашого міста, ну, це є неправильно і, щонайменше, незаконно. А допомогти чимось можна? Ну, ми робимо для них те, що можемо. Інспектори перевіряють ділянки, де є велосмуги, і якщо там є автомобілі, то власники таких автівок притягаються до відповідальності. Але, ну, крім того, з настанням холодів це вже не дуже актуальне питання, але влітку ми активно працювали над цим. Зараз, слухаючи коментар, ви сказали, що ви писали листа з приводу паркування на велосмузі. Так, там була ситуація, коли саме з закриванням патрульної поліції ваш крупногабаритні фури, вони відстоювалися на полосі для руху велосипедистів, і до нас почали надходити скарги від саме велосипедистів, що вони не можуть рухатися. Ми надіслали відповідного листа до патрульної поліції, ситуація виправилася буквально через декілька днів. Тобто, в принципі, ви співпрацюєте з велосипедистами і так само можете штрафувати і велосипедистів за неправильне паркування? Ні, велосипедистів ми не можемо. Але ми активно співпрацюємо з усіма активними громадянами нашого міста, і ми відкриті до будь-якого діалогу і постійно намагаємося вирішити ці питання, які так перед нами постають. Два питання, але часу досить мало. Питання до обох. По-перше, чи зможе, на вашу думку, система штрафів змінити ситуацію із паркуванням? Кожного по 30 секунд. Я думаю, що система штрафів в плані збільшення суми штрафів і прив'язки її не до НМДГ 17 гривень, а до, наприклад, мінімальної зарплати, може змінити тут повністю ситуацію, бо ну, зараз 255 гривень, поділимо на 2, ну, тобто це не дуже велика сума для людини, яка придбала автомобіль. І думаю, що штрафи досить суттєво можуть змінити ту ситуацію. Пане Вікторе. Так, як один з заходів впливу на виправлення ситуації, так, це цілком реально. І по одному слову, можливо, варто заново всіх водіїв, також всіх учасників руху взагалі, садовити за парти і вчити, як правильно паркуватися, як правильно рухатися вулицями нашого міста? Так або ні? Я гадаю, що ні.
Я теж думаю, що ні. Тож, друзі, пам'ятайте про правила безпеки, про те, що неправильно припаркована автівка – це не лише небезпека, може становити небезпеку для вас особисто, а й для всіх, хто рухається поруч із вашою автівкою. Про це говорили сьогодні із заступником директора департаменту правового забезпечення Запорізької міської ради Віктором Низовцевим та громадським активістом Олександром Раликом. В студії працювали Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».